друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Фіцо, який стріляв у прем'єра Словаччини, може належати до проросійського воєнізованого угрупування. Журналіст-розслідувач Сабул Чпані, за його словами, 71-річний письменник Юрай Чентула може бути пов'язаний із словенській Бранці. Співпрацювала із парамілітарним угрупуванням, яке діє у Словаччині з 2012 року. За даними СНІС, домецькі Бранці співпрацювали із словацькими відділеннями путінських байкерів «Нічні вовки», а її членів тренували колишні російські спецназівці. Де сталася стрілянина? Інцидент стався в місті Ганлова. Журналісти вказують, що постріли пролунали перед будинком культури, де відбувалося засідання уряду, коли прем'єр вийшов до людей. Сам репортер не бачив інциденту, але був поблизу і почув кілька пострілів, потім побачив, як охоронці підняли Фіцо із землі, повантажили в машину і повезли. У ймовірного нападника згодом вгамували і затримали поліціянти. Далі поліція оточила територію, будівлі провели евакуацію, про безпеку інших урядовців подбала охорона, а також з місця інциденту евакуювали трьох міністрів. Фіцо ж повезли до лікарні рятувальники гелікоптером. Одні джерела стверджують, що він в комі, інші, що він помер. ЗМІ пишуть, що Роберт Фіцо отримав 2-3 поранення, нібито в кінцівки груди та живіт, і його будуть оперувати. Однак свідки чули про 5 вистрілів. Крім того, є інформація, що на прем'єра Фіцо в Гандлові чекали лише кілька людей, ніхто з них не вигукував антиурядові гасли, лише один чоловік тримав плакат проти влади. Стрілянина сталася, коли Фіцо підійшов потиснути руки людям, які зібралися. Засідання уряду після стрілянини призупинили. 15 травня члени уряду Словаччини вирушили на нараду до Гандлволи, де мали обговорити соціально-економічну ситуацію в районах Прівідза і Партизанське та запропонувати можливості для її покращення. Віце-спікер парламенту Любож Блага заявив, що засідання призупинено на невизначений термін. В Раді уряду чорні прапори, а до Банкової уже чомусь почали звозити траурні вінки. В той же час більшість словаків підтримують стрільця та зазначають, що Фіцо приймав свою карму. Декілька тижнів тому понад 50 тисяч людей мітингували на Майдані проти політики скандального проросійського Фіцо. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!